Одеса подарувала світу багато видатних вчених, письменників, художників, спортсменів. І мені радо, що серед них багато вчених Одеського медичного університету, які протягом більш 120 років вносили та вносять чималий внесок у розвиток світової медицини. Як і 120 років тому, в основі досягнень університету – любов та відданість рідному місту. На жаль, цього року у свій день народження Одеса не посміхається і не жартує. Війна скасувала урочистості. Однак я впевнений, що наступний день міста буде веселим та яскравим. Для цього всі ми, одесити, прикладаємо багато зусиль. У нас все буде гаразд. І мирне небо, і ласкаве сонце, тепле море. З днем народження, рідна Одеса!